Хлопці, Ulefone 18T Ultra. Це крутелезний смартфон з 5G підтримкою, хоча не знаю, може недоречно для нашої країни. Це ультра-версія з 12 ГБ оперативної пам'яті, яку можна поширити до 24, 512 ГБ сховища, і це ще не все. Тут стоїть процесор MediaTek Dimensity 7050 і у поєднанні з таким цікавим моментом, як тепловізійна камера від FLIR версії 3.5. Дуже класнюча річ, бо вона підходить для різноманітних професій по типу будівників, будівельників, там ремонтників, монтажників, автослюсарів. Коротше кажучи, крутелезна річ. Дуже крута камера, 108 мегапікселів. І це ще не все. В нас крутелезний екран 120 Гц. В нас батарея 9600 мА, яку ви можете зарядити за допомогою дуже швидкої зарядки 66 Вт. Ну що, більш детальніше у нашому огляді на каналі Технозон Україна. Поїхали! Ви зараз на сторінці продавця. У нас тут є такий коробас, який ми з вами подивимося, що вони туди поклали нам у комплекті, але трохи пізніше. І цей смартфон ми оглянемо трохи пізніше, ближче. Перед тим, як ми подивимося, за скільки він коштує і що нам пропонують, нам ми просимо вас підписатися та натиснути дзвоник, бо ми з вами розвиваємо україномовний контент, а без цього ми не зможемо цього отримати нормального розвитку саме україномовного контенту. І, звісно, посилання на перевіреного продавця лежить у опису під цим відео. Поїхали. Дивіться, 464 бакси на момент зйомки цього відео, і є різноманітні варіанти його комплектації. Знаєте, у чому річ? Я купив зі склом захисним. Тут ще у нас є варіант із чохлом. Є варіант з бездротовою зарядкою. До речі, тут же ж бездротова зарядка у нас має реверс. Тобто вона може, ну тут бездротова зарядка 15 Вт. Ви зараз бачите, як він заряджається. Але ви можете від нього ще заряджати пристрої, наприклад, навушники чи інший якийсь смартфон. Цікаво? Цікаво. Корисно? Корисно. Далі, ви можете замовити різні варіанти і навіть з ендоскопом. Так, він підтримує підключення ендоскопу чи мікроскопу теж для різноманітних професій. Бачите, у нас тут мікроскоп і показують варіанти його використання. Ендоскоп. Де тут? Де ендоскоп в нас? Ендоскоп. І тут показують теж варіанти його використання. Що казати, ми вже робили огляд на Ulefone 21, і там теж було в нас з ендоскопом і мікроскопом. Раджу вам подивитись це усе за посиланням, яке ми вам залишили під відео. А давайте подивимось трохи детальніше наші, скажімо так, характеристики. 12 плюс 12, я це вже казав, і MediaTek Dimensity казав. В нас 32 мегапікселі фронталка, основна камера 108 мегапікселів, підтримує NFC на Android 13 з підтримкою GPS, GLONASS, Baidu і Galileo, і звісно з 5G. Далі ми саме підходимо до варіанту використання фліри. Вони тут показують там жирафу, навіщо нам та жирафа потрібна. Ми у нашому офісі шукали втрату тепла. Втрату тепла ми знайшли такі місця, там, де при 20 градусах у приміщенні ми бачимо, що там витік тепла і там поверхня 1 градус. Тобто ну, просто ось такий шматок стіни, ось такий шматок, і в ньому 1 градус. Тобто це розуміємо, ми розуміємо, що його потрібно просто робити так, щоб це тепло не виходило. Але я не дуже великий спеціаліст у цих питаннях, але продіагностувати можна. Далі, ну, на флір прям просто такий, знаєте собі, дуже крутий акцент вони роблять. До того ж, ну, формула пам'яті безперечно крута. І тут ще не все. В нас є 60x мікроскоп. Зараз до нього дойдемо. Перед тим, знаєте, що вони нам показують? 6-нанометровий процесор, 2,6 ГГц, Cortex-A78. Ну, тут трохи треба вам сказати такий наступний момент, що Cortex-A78, тут лише два ядра, а ще 6 ядер Cortex-A55 з частотою 2 ГГц. Так, ну, в нас, знаєте що, основна камера 108 мегапікселів, це ISOCELL HM2. Непоганий модуль, але знімає тільки у 30 Гц. Далі, в нас 60x
Super Magnification, це в нас камера, мікроленс камера, це, знаєте, як сказати, в нас, ну, більше такий собі мікроскоп. Ну, от ви зараз бачите ворс, це в нас поверхня дивану. 60x, тобто воно може зближувати 60x, і це дуже-дуже корисний момент для оцінювання, наприклад, там якихось дефектів якоїсь поверхні. Швидка зарядочка, яка дозволяє за 30 хвилин отримати 52% зарядженого смартфону, щоб ви розуміли, це в нас 9600 батарея, тобто половину отримати за такий короткий час, це дуже-дуже крутий результат. Ну, про 15 Вт бездротової зарядки я вам сказав, а ось це в нас кріплення для саме тих пристроїв зовнішніх по типу там ендоскопу та мікроскопу, які ми вже оглядали у іншому смартфоні Ulefone. Ну і звісно, там 401 PPI екран 6,50 дюймів на FHD+, це дуже-дуже крутелезна річ, особливо якщо там 120 Гц. До речі, він прикритий Corning Gorilla Glass 5 і має в нас захист за стандартом MIL STD810H. А це значить, це означає, що ви можете його занурювати на 30 хвилин на 1.5 метри. З 1.5 метра він може падати. Плюс в нього є ще там захист від пилу та якогось забруднення. Дуже-дуже крутий захист. MIL STD – це один з найкрутіших стандартів. І, звісно, батареї вистачає на 22 години програвання відео, 15 годин геймінгу непреривно, 524 години у стендбай і 39 годин розмови на Wi-Fi 6. Коротше, хлопці, я думаю, що нам потрібно його вже просто-напросто брати, робити тест, а потім робити висновки. Переходимо на огляд, а потім висновки. А ось і наш смартфон. Ось такий красень, великий, такий собі важкий, але ми спочатку подивимось комплектацію. Коробас. Коробас Power Armor 18T Ultra. Ultra Version, це в нас версія T, до 24 ГБ, як вони кажуть. Так, це відкинули, це відкинули, це в нас сміття. І спершу хочу показати ось такий прикол. Це 66 Вт, швидка зарядка, зараз будемо тестувати. Є в нас ось такий ремінець і є в нас фірмовий дріт. Відкладаємо, бо буду тестувати на своїх дротах, які показують, як воно заряджає. Далі, тут в нас є ще ось такий прикол з тим, що в нас є ось така відкривачка. І ще є скло фірмове, хоча в нас є плівочка на склі. Початкова така собі плівочка. Це відкривач для того, щоб, наприклад, відкривати ось такі заглушки. Бачите? Тобто воно просто відкриває. Дуже-дуже корисна штукенція. На самому смартфоні регулювання гучності. У нас є кнопка з датчиком відбитку пальців. Дивіться. Він дуже-дуже швидкий. Дивіться. Хоп. Менше ніж 1 секунда. Менше ніж 10 доля секунди. Дуже-дуже швидко. Тепер в нас усе гумове, є отакі бампери додаткові. Тут в нас воно закрито, Type-C закритий, бо в нас тут влагозахист. Звісно, є динамик один, зверху динамику немає, це мікрофон. Є в нас 3.5, ось такий цікавий момент. Далі, це отвір для навушників. Треба закрити його. Тут у нас є універсальний конектор для пристроїв Ulefone, таких як, наприклад, там ендоскоп та інші, якщо підтримується. Є кнопка «Програмуємо PTT», і тут вже дійшли до камер. Звісно, тут у нас є бездротова зарядка. Зараз ви бачите, як він заряджається. У піковому значенні бачив 15 Вт, хоча ви вже чули, скільки вони заявляють. Це в нас камера. Але це камера мікроскопу. Це в нас основна камера 108 мегапікселів. Також, ну, тут дві камери звичайних для мене, це звичайних, на які можна отримати яке зображення. Є камера FLIR, це тепловізійна камера, і мікроскоп. І мікроскоп, звісно, є ось такий в нас спалах. І дивіться, що ще. Коли ви вмикаєте мікроскоп, в нас є, бачите, окремий режим мікроскопу, то в нас починає горіти ось таке підсвітлення для мікроскопічної зйомки. Тобто, як ви кладете, і ми бачимо підсвітлення саме
місця, що ми знімаємо. Ми можемо знімати, наприклад, тут картку пам'яті зняти. Ой, як воно близько. Боже мій. А ну давайте ось тут таку текстуру знімемо. О. Воно текстуроване, до того ж є в нас приближення 60x. Давайте картку приберемо і просто познімаємо тут якусь бумагу. Далі покажу вам, що ми там назнімали. Тож, з блоком камер все зрозуміло. Усе в заглушках, усе в гвинтах, для того, щоб воно було ціле-ціленьке. Сам по собі інтерфейс, дивіться, він дуже-дуже плавний, бо це 120 Гц. І, до речі, дуже яскравий. Зараз менш ніж половина яскравості, бо якщо я роблю максимально, то, звісно, в нас починає пересвічувати, і зйомка буде досить некорисна, некоректна, бо це буде пересвіт. Тестуємо зараз блок живлення, не блок живлення, а зарядочку. В нас є тут Type-C з індикатором. Давайте під'єднаємо. Відкривайся. Нігтів немає. Відкрити так просто не вийде. Так, 14. Зараз розгонимо. 14. 20, 23, 27, 35. Давайте заглушимо його. Ну, ми бачимо, зараз 57 було пікове, 56, 57, але 66, якщо ви хочете побачити, нам потрібно з вами його розрядити до стану там десь нижче, ніж там 20-22%. Зараз 56-57, бо якщо ви хочете, щоб був заряд базовий, там якийсь 66 піковий, то, звісно, ваша батарея повинна бути повністю порожня. За технічними характеристиками, звісно, ми підемо, ой, це Jura Speed, нам він не потрібен, підемо спочатку у екран, і ми побачимо, що ми можемо виставити, бачите, Screen Fresh Rate і 90 Гц, і 120. Боже, який він яскравий, це просто жахіття якесь. І 90, і 120. У самих налаштуваннях ми можемо подивитись навіть наші характеристики. Це буде в нас Dimensity 7050, 7050, 8-ядерний до 2600 МГц. 12 ГБ оперативної пам'яті зі свопом ще 12 до 24. І версія Android 13. 512 ГБ сховища, фронталочка 32, 108 мегапікселей основна і оперативна пам'ять 12. Ну, більш тут нам цікаво нічого. Тепер ми повинні з вами зрозуміти, чи є в нас мова українська. Так, додати український Україна. Зміщуємо мови. Є, добре, це теж в нас дуже хороша ознака, бо буває таке, що китайські виробники не додають українську мову. Якщо піти у AD64, тут більш розширені в нас характеристики, ми побачимо. Це система Ulefone Power Armor 18T, це Ultra. В нас платформа MT6877, 12 ГБ на LPDDR4X, Bluetooth 5, сховище 512. А процесор, тут більш цікава вже інформація, це в нас 6 ядер Cortex-A55 до 2 ГГц і 2 ядра Cortex-A78 до 2,6, 6-нанометровий 64 біт. За відображення в нас відповідає малі G68MC4. І далі в нас тут доступу до температури немає, але в нас є Wi-Fi 6 з підтримкою 5 ГГц. Ну, давайте протестуємо спочатку 5 ГГц Wi-Fi. Він нам показує, зараз він показує 400, я в піковому значенні 600 бачу. От, зараз він набирає оберти. Давай. 500. Добре. На віддачу, тут це усе залежить від швидкості того провайдера, на якому ви використовуєте його, від вашого роутеру. Але тут досить непоганий результат. Тестуємо 2,4 ГГц. Давай перемикаємо на 2,4. І також тест. І 2,4 нам показало 141 на 170. Звісно, ми вам
протестуємо ще 4G, але скажу так відразу. 4G тут агрегації немає, тому ви повинні це розуміти. Давайте Київстар, на Київстар. Але навіть без агрегації усередині приміщення ми маємо більш-менш нормальний результат для тих умов. Справа в тому, що без агрегації інші смартфони тут дають 13-15 мегабіт. А тут у нас було пікове значення до 26-25 мегабіт на завантаження, і на вивантаження було до 30. Зараз воно чи розгони, чи ні. Зараз будемо серію тестів робити. Ось, дивіться, у нас пішло 26-27 було, зараз 22-21. І на вивантаження приблизно ті самі цифри. Якщо дивитись на результати Antutu, то в нас показує 559 тисяч балів, а це немало. Ми зможемо пограти з вами у іграшки, навіть у такі як Genshin Impact і інші. Далі, тач-тест нас показує 10 доторкань. За результатами ігрової потужності це Slingshot Extreme 3962, Slingshot 5314, Wildlife Extreme 611 і Wildlife звичайний 2191, і це вже зовсім непогано. А тепер, ми бачимо, що в нас є підтримка 5G, ми можемо її вимикати примусово. До речі, в нас є реверсивна зарядка і підводна камера. Тобто, якщо ми вмикаємо підводну камеру, то в нас працює трохи по-іншому режим дотику до екрану. Ми повинні з вами ще провести тротлінг-тест. Стартуємо і подивимось потім на результат. Як ми бачимо, результат в нас досить нормальний. В нас немає втоми процесору і, звісно, навіть за відсутністю показників температури ми з вами побачили, що в нас рівний більш-менш нормальний графік. Тепер ми підемо до камери. Камера мені сподобалась. Я вам закинув у опис під цим відео посилання, де є усі образці. Ми тут робили знімки і нашим мікроскопом, і просто... Ось, дивіться, це мікро. Мікроскоп, просто надзвичайна річ. Дивіться, це ковролін. Це в нас шкіра, шкіряний коврик. Це в нас диван, це його ворса. Це просто крутилезно, я вам чесно кажу. Тобто я ніколи не очікував, що на смартфоні я побачу більш-менш якийсь мікроскоп. Далі, самі знімки досить цікаві, в тому плані, що збалансований в нас контраст, яскравість та насиченість кольорів. Немає ніяких моментів з там якоюсь експозицією дебільною. І тут, знаєте, усе більш-менш нормально. Тобто я не скажу, що це сама погана камера, це навіть якась добра камера, яка знімає навіть у 4К, але хотілося б, і навіть стабілізатор є AIS. Оце трохи прикольно. Бачите, є 4К, і далі у нас, знаєте, що є режим 108 мегапікселів, є в нас профрежим, ось він, і звичайна камера просто-напросто з різноманітними варіантами налаштування. До там 12 мегапікселями у звичайному режимі і до 108 мегапікселів у режимі 108. Ось так ось якось. Далі, в нас є ще камера FLIR, а це вже зовсім прикольно. Це в нас тепловізійна камера. При тому, що ця тепловізійна камера підходить для використання, наприклад, там якихось пошуку відтоку тепла. Давайте зараз тут покажу вам. Давайте я зроблю трохи тихіше. Ось ми, в нас обігрівач. Ми бачимо розподілення тепла. Далі тут ми бачимо, що ми можемо знайти, де в нас витік тепла. Це в нас стіна з деяким утіплювачем. І тут ми бачимо, що є деякі в нас моменти. Тут до 3 градусів тепла. Ми маємо тут витік тепла на вулицю. І тут теж саме
Ось, будь ласка. Цей флір підходить для, наприклад, для монтажників, для будівників, для діагностики автомобілів і безліч різноманітних моментів. Він може знімати у реальному часі відео, робити фотографії, тепловізійні. Навіть ми можемо вмикнути в нас ось такий показник температури. Зараз в мене долоня, скільки там, 36 градусів долоня, будь ласка. Ну, якщо ви запитаєте, чому не 36,6, 36,6 в нас у деяких містах на нашому тілі. Зазвичай це трохи нижче 36,6, якщо ви здорова людина. Є різноманітні варіанти цього, скажімо так, тепловізійного моменту. Того, як воно буде відображати. І оригінали я вам поклав теж у опис під цим відео. А також ми можемо тут, звісно, там використовувати якось для якогось мультимедіа. В принципі, своєму ми можемо подивитись там ютубчик. О, в нас вимкнуто, я вимкнув мережу. Є NFC. Вмикаємо Mi 4K Geoplace. Перевіримо якість звука. Звук у нас гучний, він моно, тільки звідсіля він у нас відіграє. Може декодувати 4K. Можемо обрати, дивіться, 4K HDR. Нормальний варіант. І, знаєте, досить якісне зображення. Коротше кажучи, подивитись якесь кіно ви зможете. В нас залишаються ігрові можливості, і ще в нас є ось така штукенція, це набір інструментів. Це в нас, знаєте, що є, наприклад, барометр, в нас є там саундметр, це шум вимірювати, є в нас рівень, ой, який він гучний, зараза. Є рівень звичайний, є в нас компас, в нас є приближення, це в нас, знаєте, що лупа, у кого є лупа. До того ж, в нас є вимірювання висоти, є в нас ось такий бульбашковий рівень, теж працюючий, є відвіз. В нього досить багато датчиків. І є ось у нас, будь ласка, транспортір для вимірювання кутів. Тобто тут такий собі набір. Також ми можемо з вами пограти у щось. Давайте пограємо у якісь дві іграшки. Я грав і Wild Rift, і грав у Shadowlands Legends, і PUBG Mobile. Ну, давайте почнемо з PUBG. Буквально дві іграшки для того, щоб ви зрозуміли, що можна грати. А тут зовсім цікавий момент. Якщо ми підемо у налаштування і у графіку, він видає нам варіант ультра у фреймрейт, тобто він підтримує 120 Гц нашого екрану, і зараз ви подивитесь, наскільки це плавно буде. Чого він з винтокрилами летить? Та ні. Так, полетіли. Так, а куди ви там падаєте, хлопці? Давайте, мені ж треба постріляти. Ми ж сюди прийшли на перестрілку якогось, скажімо так, художника. Маляра. Не знаю, щось я таке кажу. Так, давайте, приземлення. Він прикольний, він гучний, ви знаєте, дуже-дуже прикольно, що можна використовувати його не тільки для роботи, а ще й пограти. Так, каністра нам нафіг не потрібна. О, ну зрозуміло, тут хтось такий у нас розумний. Де там? Хто там стріляє? Слухайте, дуже-дуже плавнесенький такий хід. Де він? Давай, такий постріл. Звернемо увагу, де він? Виходь! Не бачу його. Ого, хлопче. Та де? Погано, що немає стереозвуку. О, ось все, побачив. Десь тут.
Ось одна хуйня бігає. А ну виходь. Ти ж підеш за лутом? Де він? О! А! Ну ладно, що ж ти скажеш. І граф, якщо брати щось більш потужне, ой, Боже, його відкритого тут, чесно кажучи, забагато різноманітних додатків. Давайте усе чистимо. І грав ще у Shadow Guns Legends, це більш потужна іграшка, але ви можете ставити тут без жодних проблем якісь дуже-дуже важкі іграшки, буде усе працювати. Let's rock! У-гу-гу! Ну що, поїхали. Постріляємо трошечки. Давай, побігли. Open set. Давай. Усім лежати. Нормальна іграшка. Хто не грав, дуже-дуже прикольно. Усім стояти. Дуже прикольно цілити, бо дуже такий плавний хід екрану. Клас. Просто клас. Хто там ще у нас? А ну йди сюди. Є. Ну що, виходимо, робимо висновки. У якості висновків скажу, що саме для робочих професій це дуже-дуже крутелезний смартфон. Для повседневного використання, я, чесно кажучи, я б не радив його. По-перше, трохи дорого, а по-друге, ну що ви будете робити з цим фліром у повседневному житті? Батарею свою висвітлювати, як вона гріє? Ну ні. Дуже крутий, але треба враховувати його специфіку. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.